Декомунізація в Україні розпочалася задовго до подій 24 лютого. Але після вторгнення країни-агресора на території нашої держави цей процес розгорнувся з новою силою. Так, у місті Тячеві було прийнято рішення про перейменування вулиць, які названі на честь радянських діячів. Є відповідне законодавство, відповідні документи, які нас націлюють на це. В відповідності до вимог цих документів ми діємо. Перше, що ми почали, це було перейменування вулиць в населених пунктах Тячівської міської територіальної громади. Більше 10 вулиць. Заборона на комуністичну пропаганду на територіях нашої країни є важливим фактором для становлення нової української держави. Ми хочемо жити у вільній, незалежній державі, яка зветься Україною. І в нас є свої національні герої, в нас є свої діячі, в нас є свої композитори, письменники, якими ми пишаємося. І ми їх маємо популяризувати. Жителі міста повністю підтримують перейменування вулиць, названі на честь українських воїнів, адже вважають, закарпатці повинні робити все, щоб увіковічнити подвиги наших героїв. Мені дуже подобається, що наші вулиці називають честь наших героїв, адже вони цього заслуговують. Вони зараз виконують дуже важливу для нас роль, захищають нас, тому я тільки за. Я вважаю, що потрібно повністю забирати все російське з нашого життя, починаючи з музики, фільмів, субтитри російською мовою і закінчуючи тим, що забирати навіть назву вулиць. Я вважаю, що треба поміняти вулиці російської на українські. Ну що Пушки, вулиця Пушкіна має робити у Тячеві, допустимо. Я теж з цим не згодна. Хай буде вулиця наших каких-то героїв. Одна з вулиць, яка потрапила під процес декомунізації, буде названа в честь полеглого українського командира Карпатської Січі родом з Тячева – Олега Куцина. Це вулиця, де він народився, де він, де розміщений дитсадик, який відвідував Олег. Це вулиця, на якій він прожив все своє життя, яке він жив на території громади. І ця вулиця була перейменована в його честь. Всупереч поширеному уявленню, що декомунізація стосується минулого, головна її мета – вільне і безпечне майбутнє.